Пане Ігоре, от зараз вже від'ємна температура і починає дійсно підмерзати ґрунт, особливо якщо ми говоримо про ситуацію на Донецькому фронті, це дуже актуально. Як це в найближчій перспективі може вплинути з одного боку на наступальні можливості ворога, якщо ми говоримо про Авдіївку, Бахмут, Мар'їнку, з іншого боку, як це може вплинути на контрнаступальні дії Збройних сил України? Погода діє однаково на будь-яку сторону, але більше заважає, безумовно, тим, хто намагається наступати. І тому треба чітко уявляти, де що у нас відбувається. Ви вже говорили про стан справ в Донецькій операційній зоні. Важкі бої з нашого боку оборонні навколо Бахмута, навколо Авдіївки і далі там по карті, якщо подивитися, Мар'їнка, тобто дуже напружені, дуже важкі йдуть бої, де противник намагається штурмувати, кидає сотні і тисячі людей на те, щоб досягти мети, але це він робить вже не перший місяць. Є невеличке просування, але немає, скажімо, результатів так, як він цього хоче. З точки зору оборонних дій, значить, це краще, скажімо, краще для нас. Ну, будь-яка ситуація полягає у тому, що важку техніку в часи, коли переход є з осені на зиму, коли слякотно, її застосовувати важко, тому обороняєшся, наступаєш, якщо є необхідність застосовувати цю техніку, то будуть відповідні ускладнення. Але в той же район Бахмута, по інформації відкрито офіційно, значить, підходять наші резерви, і ми маємо надію, що там ситуація застабілізується. Є відповідні дії противника в районі Лімана, намагаються наступати. Є обстріли на Херсонському напрямку, як відомо, йдуть бої на Кінбурзькій косі. Тобто, значить, зараз сторони збирають резерви, зосереджують сили, і найближчим часом будуть прийматися рішення, де головного напрям буде для, наприклад, контрнаступальних дій, чи де зосереджуються головні усилля щодо оборони. Пане Ігоре, як ви можете оцінити, проаналізувати ситуацію довкруж міста Креміна в районі траси на Сватове? Там доволі так напружніше стає ситуація з кожним днем. Що можете сказати про логістику окупантів там і наскільки складною залишається ситуація для наших оборонних сил? Сватове, Креміна – це одна з перспектив на ділянок з точки зору, якщо вдалося нашим силам прорвати оборону противника і вийти на оперативний простір. Але розуміє це і противник, тому зосереджують туди відповідні свої сили, заводяться частково мобілізовані, перекидаються деякі сили з Херсонського напрямку. І поки ще йдуть бої відносно того, щоб визначитися і досягти мети. Ну, ситуація така, що протягом тижня 10 діб буде з'ясовано ці обставини. Росіяни зараз заводять особовий склад, які готувалися у них в Білорусі десь до дивізії. Тобто там аналізували експерти, чи можуть вони задіяти, наступати з півночі. Скоріше всього, поки ще ні, тому що вони, в них не вистачає сил як по особовому складу, так і особливо по техніці, залучають, як відомо, стару техніку, намагаються це зробити масово на сході і на півдні нашої держави, в тому числі, бачите, підготовлені на центрах в Білорусі особовий склад, перекидають все ж літаками саме на там, де гаряче у них, на півдні і на сході. Пане Ігоре, ну і також зараз хотів ще запитати вас про озброєння.
адже це безпосередньо впливає на лінію фронту. Зараз Україна вже серійно випускає 152-мм артснаряди до ствольної артилерії. Зрозуміло, що починаються в соцмережах якісь там суперечки, мовляв, і в попередні роки були заяви Укроборонпрому і наших військових про запуск лінійки 152-мм артснарядів, а зараз просто відновили це. Але Укроборонпром дає офіційну інформацію, що ми зараз почали серійне виробництво цих снарядів. Тож, як ви вважаєте, по-перше, скільки тисяч таких снарядів потрібно зараз, якщо говорити про всю лінію фронту і про нинішню активність бойових дій, ну, приблизно якісь порядки хоча б для розуміння, так? І з іншого боку, чи готова Україна, на вашу думку, зараз перейти в найближчій перспективі до формування уже запасів артснарядів, те, що ми, в принципі, вибрали навпаки в останні кілька місяців? За добу використовує десь українська сторона 5-6 тисяч. Порівняння з можливостями росіян, ну, декілька десятків тисяч. Зрозуміла різниця. І ще я хотів би сказати, що 152-122 мм чи під міномет 120-80 це снаряди і міни, які до старого радянського парку відносяться. Але це озброєння у нас є. Нам потрібно, зрозуміло, якомога більше снарядів. І на мій погляд, це справа воєнно-промислового комплексу, яким чином вирішувати це питання. Головне, щоб воно вирішилось, і ми мали можливість нарощувати тут зусилля. Це поки що не відноситься до натовських калібрів, і тут надія в першу чергу на наших союзників. Так чи інакше, нам потрібне для ефективних дій, про які ми говорили, і на перспективних напрямах для України, нам потрібно якомога більше можливості для вогневого ураження, основою якого є саме виробництво і постачання силам оборони України такого роду снарядів. Пане Ігоре, і до півдня нашої країни щодо лівобережжя Херсонщини Генштаб повідомляв, що у Олешках на лівобережжі Херсонщини військових РФ та військової техніки стало менше. Чи відходять зараз російські окупанти вглиб? Наскільки далеко? І чи навпаки вони підтягують особовий склад, тому що інформація різниця між собою? Ну, як відомо, росіяни війська після того, як ми звільнили правобережну частину Херсон, вони відходили від Дніпра поступово на 5, 10, 20 кілометрів для того, щоб менше було можливостей для ураження нашою артилерією. Але так чи інакше це відбувається, і тому постійно відбуваються зміни в їх місці дислокації. Хоча, якщо подивитися на карту, зрозуміло, що починаючи з Кінбурзької коси, от Олешки, там вся ця частина, якщо вдасться, наприклад, вдалося би нашим нанести удари до Скадовська, то чи просуватися в цьому напрямку, то для росіян виникало питання, значить, виходу із такого оперативного оточення і з меншими втратами для нашої сторони. Вони би відсувались на інші позиції, звільняючи захоплені території. Тому, бачите, спрацьовує як стратегія, тобто підхід от такий, який здійснюється нанесення ударів по пунктам управління, порушити систему управління противника по складам, по логістичним лініям постачання всього необхідного противнику для ведення бойових дій. І причому наносити йому ураження і військам безпосередньо, не тільки і не стільки, особливо для українських сил оборони, дію в лоб, а дію асиметрично, обхватом, обходом і так далі. І це вже було неодноразово здійснене силами оборони України. І це ми бачили, починаючи з маневрової дій оборонних на півночі нашої країни, і тепер це реалізується на сході і на півдні нашої держави.
Пане Ігоре, і наостанок попрошу дуже коротко, лаконічно, якщо можна, буквально до хвилини. Як ви вважаєте, наскільки от передача Україні ось цих нових снарядів до Хаймарсів з дальністю 150 кілометрів, там гібридна авіабомба плюс ракетний двигун ось цей, як дальність оця 150 кілометрів дозволить вирівняти наші сили і, скажімо так, змінити баланс сил загалом на лінії фронту? Якщо коротко подивитися по перекладу Крима, ми б тоді однозначно перекрили б шляхи постачання з Крима на північ угрупування противника і зробили, і при необхідності розбили в черговий раз Кримський міст із півострова, зробили остров для росіян, де б наносили ураження по їх воєнним об'єктам. І це підґрунтя для звільнення нашого Криму. Так, пане Ігоре, дякуємо вам. Дякую. Завжди раді чути і бачити в нас в ефірі «Апостроф ТВ». Нагадаю, що Ігор Романенко, екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант ЗСУ, був з нами на зв'язку.